органіст Святослав Нагорняк. Він 30 років грає на богослужінні у Кам'янсь-Подільському кафедральному костелі святих апостолів Петра і Павла. Чоловік каже, органи завжди служили в храмах для підтримки церковного співу і музичної окраски літургії. Наш храм не є винятком, це старовинна будівля, котрій вже понад 400 років. І до цього храму в 1857 році був привезений цей орган. Він був привезений з Відня, дуже знаної на той час фірми Карл Гесе, і поставлений тут. Тоді він коштував, на наші, може би це смішно, може то були гроші, то теж, але 2500 срібних. Правда, в сумі він виніс до 3000. Через 2 роки після його встановлення у Кам'янець-Подільському кафедральному костелі орган був описаний у польському журналі «Музичний рух», розповідає Станіслав Нагорняк. Орган посідає 20 регістрів, має 970 труб. Із них 100 дерев'яних. Це не так великий орган, якщо порівняти, наприклад, чи Домський собор, чи Ченстохову, де 100 регістрів. Але це унікальний інструмент. Чому? Тому що він має дуже гарне звучання. Зазвичай в костелах ставили такі органи, котрі давали такий низький тембр. Цей так зроблений, що на ньому можна давати концерти. Орган пережив кілька реставрацій, додає Станіслав Нагорняк. У 1978 році він був відреставрований. І це, треба сказати, були дуже добрі майстри, але багато ствердили, що вони трошки їх вивезли, цих труб. Вивезли труби до Естонії. Ошибка тодішньої влади, що вони дозволили труби вивезти. Бо, як ви можете подивитися, що труби різняться. А це органістка кафедрального собору святих апостолів Петра і Павла Марія Дубік. Жінка грає як на службі, так і концертні програми. Каже, органів 19 століття в хорошому концертному діючому стані залишилося не так багато. Цікаво це тим, що це австрійський орган. І, в принципі, він не є зовсім характерним для саме австрійських органів. Він є італійського типу. Такий унікальний, можна сказати, мікс, експеримент для органобудівництва. Механіка натуральна, яка була поставлена спеціально для цього приміщення, він з самого початку був тут, і з врахуванням всієї акустики приміщення створює дуже неповторне звучання. Тому його почути дуже цікаво і унікально навіть. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.